Відсвяткувати сталеве весілля та випробувати підйомник прийшла родина Андрія та Оксани Комар. Разом 13 років, у шлюбі 11. Андрій – капітан української команди паралімпійців з фехтування у 2008-му. Цього ж року вийшов зі збірної. Чоловік намагається заїхати на підйомник, проте закріпити його у візок так і не вдається. На балансі назад. Так. Так? Так. А далі треба якось зафіксувати. Ну, от і що. Андрій Комар говорить, засіб не універсальний. Там якась коляска повинна бути, з ручками ззаді. Там якийсь візок повинен бути з ручками ззаду, а в мене їх немає, тому що я в машині їжу і знімаю їх, тому що вони мені незручні, щоб не заважали класти візок у машину. Якби були ці ручки, я думаю, що воно б підійшло. Які можуть бути враження, якщо нічого і не вийшло? Спробувала скористатися підйомником товариш Андрія, голова фізкультурно-оздоровчого комплексу для інвалідів Вікторія Руслан Бузик та позаштатна радниця міського голови Ольга Виноградова. В них також не вийшло. У мене електровізок і є своя технічна можливість, кліренсна, скажімо так, як у автомобіля. Це нижній підйом, ззаді у мене акумулятор, і через те, що в цій штуковині зазор десь сантиметрів 10, навіть більше, то щоб вона заїхала під візок, треба закріпитись. В мене це не вийшло, бо в мене недостатньо місця знизу. Це повинні бути візки, які будуть пристосовані саме під цей підйомник. Менеджер з постачання ФОПу, який надавав технічні послуги, Михайло Алексєєнко, про ситуацію говорить наступне. За європейськими стандартами всі ці підйомники розраховуються під повністю укомплектовані візки. Можливо, це застарілі або спортивні варіанти візків, а підйомники виробляються під окремі групи, тобто електровізки або візки з ручним приводом. Будемо думати над тим, щоб переукомплектувати додатковим підйомником, на який заїдуть всі електровізки. На свято ситуація не вплинула, говорить подружжя Комар. Церемонію перенесли на вулицю. Настоящие семейные ценности рождаются в дружных, крепких семьях. Такие семьи, как ваша, это главное богатство нашего города. Горько! Ніяким чином ситуація свята не зіпсувала. Щось перероблять, щось змінять. У нас все добре. На вулиці гарна погода. Нагадаємо, в минулому році проєкт міського палацу культури та урочистих подій на закупівлю підйомника для інвалідів за гроші громадського бюджету став одним з переможних. За проєкт проголосувало 150 миколаївців. Вартість приладу – майже 148 тисяч гривень. В чому його переваги, зокрема для нас? Оскільки наші будівлі, в яких ми розташовуємось і в яких ми приймаємо наших громадян, вони є пам'ятками архітектури. Перебудова їх, переобладнання, вона взагалі не допускається. Ми маємо зберігати якомога довше їх аутентичний вигляд. Да? І тому прибудова пандусів, вона не завжди можлива. Тому для нас єдиним варіантом з'ясувалося, що єдиний оптимальний варіант для нас – це, зокрема, придбання такого підйомника. В минулому році в Палаці культури та урочистих подій одружилися дві пари, які мають інвалідність. Спочатку 2019 року – жодної. Поки що скористатися підйомником зможуть лише люди, чиї візки мають високу спинку та ручки. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.